до Львова вдалося вивезти 57 вихованців Сумського будинку дитини, яких вихователі на руках виносили у сховище, рятуючи від ворожих бомбардувань. Проте ще сотні дітей лишаються у небезпеці і не можуть виїхати з регіону, бо окупанти обстрілюють зелені коридори. Як оговтується малеча після путінського вторгнення? Далі. Це наймолодші вихованці Сумського будинку дитини. Найменшому лише півтора місяця. 57 діток-сиротинців минулої ночі приїхали до Львова, адже у їхніх рідних Сумах сьогодні активні бойові дії. Війна – це дуже страшно. Коли ти не можеш зігріти дитину, коли ти не можеш накормити, коли ти не можеш убезпечити. Наш заклад, який розташований в самому центрі міста Суми, з перших днів знаходився поряд з тою частиною, де кидали бомби. Перші два тижні війни, кажуть вихователі, щоночі носили дітей до сховища. Згодом їм вдалося виїхати до Черкаської області, вже потім до Львова. Вихованцям надали прихисток у приватній клініці. Тут є все необхідне – від медичної допомоги до іграшок. Проте стрес дається в знаки. Хвилюються, трішечки плачуть. Там, де трішечки більше, може бути, хочуть печення з'їсти, заспокоюються таким чином. Ну, а якщо поруч є знайомі і любимі, так скажемо, вихователі, медсестри, то вони заспокоюються. На жаль, не всіх вихованців змогли евакуювати, кажуть вихователі. Дев'ятеро діток, які потребують постійного медичного догляду, досі залишаються в небезпеці. Тим транспортом, яким нас евакуювали, це були шкільні автобуси, не приспособлені для транспортування дітей з проблемами в стані здоров'я серйозними. Ми їх залишили в відділенні неврології обласної дитячої клінічної лікарні. На сьогодні там у нас вже виділені три реанімобілі, які прийшли з Києва, і повинні їх довести сюди до нас в Львів. У приватному медичному центрі лікарі переобладнали два поверхи, де готові приймати дітей з гарячих точок. Ми займаємося дітками-сиротинців, дітками-інвалідами, дітками, які потребують допомоги. Ми вже приймаємо третю групу. Дітки приїжджають з різних куточків України, де ведуться бойові дії. Перша група – близько 70 чоловік. Це були дітки з Запоріжжя, з містечка Боярка. За кілька днів дітлахи з Сум вирушать далі до Німеччини. Та вихователі вірять, що їхню землю наше військо дуже скоро звільнить від путінських рашистів і всі повернуться додому. Дуже сподіваємося, дуже хочемо. Просто, якби ми десь поїхали, зразу сказали все, мир. Тому. Зі Львова Оксана Ротко, Тарас Оленець, програма «Вікна», марафон «Єдині новини».